Гірська місцевість, дика природа та неймовірні краєвиди. Щодня прикордонники відділу Шебени долають десятки кілометрів засніженими стежками. Навіть не мріяв проходити службу на високогірних підрозділах. Я більше того скажу, що я навіть ніколи не був в горах до того, як приїхав сюди. І найбільше милує оком, мабуть, коли піднімаєшся на вершину. Однак така романтика до снаги далеко не всім, особливо взимку, коли погода змінюється мало не щогодини. Чимало туристичних маршрутів проходять повз лінію державного кордону. Один з найпопулярніших – на гору Піп Іван Чорногірський. Спочатку обов'язкова перевірка документів. На верхів'ї цілодобово чергує пошуково-рятувальна група. З нею прикордонники завжди на зв'язку. Що цей період є найнебезпечнішим. Ми працюємо у взаємодії з службою ДСНС і також займаємось пошуком туристів, які заблукали. Та виявляється, мороз, хуртовина та густий туман для багатьох не засторога. За інформацією рятувальників Івано-Франківщини, від початку року на цій ділянці було проведено 13 пошукових операцій. У підсумку врятовано 14 туристів, 4 з травмами. Бувають такі випадки, коли туристи якісь недосвідчені або не знають те, що тут дуже різко змінюється погода, вони мають на меті піднятися на вершину, але не завжди це в них вдається. На жаль, врятувати вдається не всіх. Кілька місяців тому біля підніжжя іншого попа Івана Мармаройського румунські прикордонники затримали 2 українців, котрі незаконно перетнули кордон. Порушники зізналися. Разом з ними були ще 4 чоловіків, доля яких невідома. Згодом під час складної пошукової операції з залученням фахівців обох країн, авіації та аеророзвідки 2 чоловіків знайти таки вдалося. Утім, вже без ознак життя. Прикордонники кажуть, подібні трагедії трапляються з року у рік. Однак відчайдухів, котрі наважуються на незаконну подорож, чи просто любителів гострих відчуттів у гірському прикордонні, не меншає.